упыря. Чего мы разбились? Это хрен мансой постельно. Я рано. Бачу, перебегал. Ты кто стрелял? Не я. По ньому стріляють. Вон той, він від закрасним. Ох, його їбут. Походу його в'їбало. А звідки? При вході в город. Праві здання. Він що стріляв, він же труп. Можливо, що з мансардою кофейник. Да. Мінус. Вийшов. Блять. Сука. Файло. Нет. А тепер убив. Або вот тут у мене на пагорбі снайперському цьому сидить. Блять. Серйозно, блять. Знайшов його? Не. Ну, блять, на пагорбі. Це ж не ти? Ні, я на пагорбі. На якому пагорбі, скажи? Снайперському, блять. Да, це я так, я його бачу. Тихо, я вбив. Чи там ще один? Ой, бачу кепочку. Як він вижив, блять? Він не вижив, він, ну як вижив. Ох, ти можеш. Аж кури, блядь. Ребят, чим не стріляє? Де воно? Він підходить до мене, в упор. Найс. Вроді, я його покупаю.